привіт! З вами знову Тоня з Сома майстерні. І сьогодні ми робимо йогу на дивані. Ви можете робити її вдома в зручному одязі, на будь-якій поверхні м'якій, на дивані або на вашому ліжку. І ми починаємо сидячи. Якщо у вас є спинка на вашому дивані або якась подушка, то можете трохи в неї спертися куприком, щоб було зручно сидіти з прямою спиною. І можемо просто зробити кілька глибоких дихань. Можна прикрити очі або залишити відкритими. І робимо глибокий вдих через нос. І можемо зробити видих через рот або через нос, як вам зручно. І зараз ми увагу завертаємо внутрь, всередину тіла. Зараз ми півгодини будемо приділяти час собі, своєму тілу. І від того, наскільки ви будете уважно це робити, буде залежати якість вашого стану після. Тому робимо ще пару глибоких дихань і спостерігаємо, як дихання рухається в вашому тілі. І встановлюємо таке зручне глибоке дихання на протязі всього заняття. Спробуємо його утримувати, поглиблювати. Можна трохи довитискати видих, робити його більш довгим. І зараз спробуємо охопити увагою все наше тіло і просто відчути його, як воно зараз. Як вам зараз в вашому тілі? Добре. Можете цей стан зафіксувати, зробити знов глибокий вдих і з видихом відпустити ці спостереження. І ми починаємо розминку. Робимо кілька обертів плечима. І залишаємо їх внизу і позаду. Робимо нахили головою вперед і назад. В нахилі назад, витягуючи за маківкою, видовжуючи шию. Продовжуємо вільно дихати. Ще пару разів. Повертаємось в центр і повороти в сторони. І знов в центр. І нахили головою до плеч, але плечі залишаються внизу. І знов повертаємось в центр, робимо повні оберти в одну сторону. Повільно, м'яко, продовжуючи дихати, і в іншу. Пам'ятаєте, що в нахилі назад ми трохи витягуємось за маківкою, видовжуємо шию. І закінчуємо по центру. Беремо руки в замок і робимо такі хвилі, щоб розім'яти зап'ястя. Розім'яти пальці, зап'ястя, всі руки. І в іншу сторону. Добре. Закінчимо. Опускаємо ліву руку біля себе, на диван. Право зі вдохом витягуємо вгору. І з видихом витягуємось в ліву сторону. Максимально розтягуємо всю праву поверхню тіла. Дихаємо тут. Пару глибоких дихань. Тягнемось сильно рукою. Плече верхньої руки трохи подаємо назад. Розкриваємо. І з видихом тепер трохи витягуємось вперед по діагоналі, так скругляючи спину. І ми будемо йти аж до центру, постійно тягнучись рукою. Знайдемо таке приємне витяжіння. І повертаємось вгору. Знов робимо вдих, і тепер ліва рука йде догори. Витягуємось тут добре, і з видихом вправо. Нахил. Тягнемось сильно, дихаємо. І тепер починаємо через круг, витягуючи, сильно тягнучись рукою, ніби ви хочете щось дістати там,
але бедра та залишаються на дивані. І через сторону, через центр виходимо до гори. Добре. І тепер руки ми складаємо перед грудьми, намасте, притискаємо долоні, робимо тут вдих і витягуємось за маківкою вгору, видовжуємо спину. А з видихом скручуємось вправо. Скрутка на м'язах спини. І ми можемо тут зробити пару глибоких дихань і з кожним видихом докручуватись. І з останнім видихом розвертаємось всередину. Знов робимо вдих, витягуємось. І з видихом скрутка вліво. Тут пару дихань, докручуємось з кожним видихом. Добре. Розвертаємось назад, розкладаємо руки. Тепер розгортаємо ноги. Беремо ліву стопу, трошки її підіймаємо. І робимо такі пару оберців просто стопою, трохи розім'яти її. І тепер можете її зручно покласти і робимо невеличкий масаж стопи. Можна в повітрі, як вам зручно. Просто натискаючи на всі області вашої стопи, щоб нагадати собі, що вони існують. Зазвичай ми тільки звертаємо увагу на ці частини, на які ми наступаємо. А тут є набагато більше різних цікавих місць, тому ми її так пробуємо пром'яти, трохи оживити. Добре. І тепер під широким кутом в коліні ми підтягуємо стопу до себе. І пробуємо тут теж вирівняти спину і трохи так поукачувати, трохи такі рухи зробити, ніби ви вкачуєте її. Тут мають такі з'явитися, трохи потягувати в тазобедренному, тазокульшовому суглобі. Розкриваємо трохи таз. Таке приємне натяжіння з'явиться. І опускаємо. Беремось за іншу, трохи підіймаємо і пару оберців робимо стопою. Невеличкий масаж стопи. Добре протискаємо такими твердими великими пальцями. Угу. Проходимось по всій поверхні. Особливо там всерединці десь там, де ви не наступаєте зазвичай. І також п'ятка. Угу. Добре. І тепер під широким кутом в коліні підтягуємо стопу до себе і вкачуємо. Вирівнюємо спину, витягуємося за маківкою, продовжуємо дихати. Знаходимо таке приємне натяжіння і трошки в ньому залишаємось, погодуючись. Добре. Відпускаємо і виходимо на коліна і долоні в такий ровний ніби стіл. І зі вдохом у нас буде прогин спиною в корову, з видихом в кішку, виштовхуючи спину вгору. І так в темпі свого дихання ще кілька разів, не поспішайте, добре розімніть спину. І ще пару разів. Ви можете прям так трохи утрірувати ці рухи, збільшувати їх. І повернемось всередину. Тепер піднімемо праве коліно і зробимо такі повні оберти правим коліном, ніби ми малюємо велике коло в повітрі. І поміняємо сторону, тепер ліве. Добре. Закінчуємо посередині. Трохи відшагуємо вперед руками і піднімаємось собаку мордою вниз.
І тут можна просто так трохи пошагати руками, ногами, зробити її такою рухливою, цю собаку. Трохи тут розім'ятись, потягнути одну ногу, іншу, спину. І тепер звідси пробуємо зробити перекати. Зі вдохом, викочуючись в планку, але виштовхуючи себе вгору. Така планка з круглою спиною. І з видихом знов прогинаємось, як в корові, і виходимо назад в собаку мордою вниз. І ще кілька разів в темпі свого дихання. Зі вдохом скругляємо спину, виштовхуємо вгору, з видихом прогинаємо, повертаємось назад. Можна видихати через рот, як вам тут зручно. Ще пару разів. Добре. І останній раз ми викочуємось в планку знов. Виштовхуємо спину вгору, ніби кульшові, ніби таз хоче зустрітись з, як сказати, ключицями. Угу. Так теж посилюємо цей рух, виштовхуємо сильно, ще одне дихання тут робимо. І тепер з видихом ми коліна не ставимо, але робимо їх нижче, ніби такий теж стіл, але в повітрі. І ще тут один цикл дихання. І опускаємо їх. Подаємо таз назад. Сідаємо. Сідницями на п'ятки. І зі вдохом тут ми будемо розкривати руки в кактус, такі широкі пальці. Робимо тут вдих і так дуже добре розкриваємо грудну клітину, дивимось вгору. З видихом витягуємось руками вперед, а спиною назад, округляючи її, як в кішці. І ще кілька разів в темпі свого дихання це повторюємо. І не поспішаємо, робимо такий м'який рух, добре витягуючись. Пробуємо синхронізувати рух з диханням. І ще пару разів. Робимо останній раз. Угу. Закінчуємо і розвертаємо ноги вперед. Розгортаємось тут. Натягуємо стопи трохи на себе. Робимо тут вдих і витягуємось за майківкою, а з видихом опускаємось в складку. Якщо можемо, беремось за стопи, можна по боках, можна зверху взятись, можна за ноги там, де ви дістаєте. Неважливо буде, який тут у вас наклон, просто залишимось в ньому. Можна призігнути ноги в колінах, такий трохи більш розслаблений наклон, але теж, щоб трохи потягнутись тут. Теж можна рухатись, трохи одну ногу більше потягнути, іншу. Такий трохи рухливий таз зробимо. Потягнемось тут з задоволенням ще 5 рахунків, я буду рахувати. Витягуємось. Один. І продовжуйте глибоко дихати, посилюючи видих. Поспостерігайте, як вам дихання допомагає. Тут. Два. Можете з більш рівною спиною входити в складку, як вам хочеться зараз. Три. Чотири. І ще одне глибоке дихання. Вдих тут і видих. І повільно розгортаємось. І лягаємо на спину. Зараз ми робимо Ардханавасану, таку низьку лотку. Вона виглядає ось так. Ми ноги витягуємо прямі,
десь під кутом 30 градусів і підтягуємось до них верхньою частиною спини, плечима, головою. Але поясниця у нас залишається на дивані. І тут, якщо вам складно так триматись, то ви можете одну ногу зігнути і просто тримати одну. Робимо свій варіант. Залишаємось тут на 4 рахунки. 1. Включаємо живіт. 2. Дихаємо, продовжуємо дихати. Посилюємо видих. 3. 4. Лягаємо, розслабляємось. І повертаємось на правий бік. Підкладаємо лікоть під плече. Вирівнюємось. Трошки таз можна підкрутити під себе, включити тут живіт. І тепер ми будемо ліву ногу піднімати вгору, але рівно в бік. Тобто так, щоб вас не завалювало назад чи вперед. Пробуйте тут також не завалюватись на плече, трохи витягнутись, таку більш розкриту грудну клітину зробити. І піднімаємо 3 рази повище і опускаємо. При цьому спостерігайте, які м'язи підключаються, щоб підняти ногу. Продовжуємо дихати. Третій раз піднімаємо і тримаємо. Також на 4 рахунки. 1. Продовжуємо дихати. 2. 3. І 4. Ще повище трохи піднімаємо. З видихом опускаємо. Завертаємось назад на спину. Лягаємо. Розслабляємося. Робимо повний видих. Знов піднімаємось в Ардханавасану. Якщо потрібно, спрощуємо, ставимо одну ногу, але тепер міняємо сторону, ставимо іншу. Дихаємо, тримаємось 4 рахунки. 1. 2. 3. Тамара, можеш трохи вище піднятися. 4. Видих, опускаємо, розслабляємось. Тепер завертаємось на ліву сторону. Підкладаємо лікоть під плече. Повертаємося знову рівно, щоб таз не завалювався назад чи вперед. Підкручуємо його животом і підтримуємо живіт. Піднімаємо ногу 3 рази повільно. 1. Опускаємо. 2. Також не завалюємось на плече. 3. Тримаємо. Дихаємо 4 рахунки. 1. І повище. 2. Прям відчуваємо, як стискається вся права частина тіла, а ліва розкривається. 3. І 4. Опускаємо. Завертаємось назад на спину. І відпочиваємо. Робимо глибокий вдих і видих. Робимо останній раз Ардханавасану. Хто робив з однією ногою, може спробувати тепер 2. Піднімаємось. Останні 4 рахунки. Тримаємо себе. 1. 2. Максимально включаємо живіт. 3. І 4. З видихом опускаємось. Розслабляємось. Підшагуємо стопами до тазу. Плечі трохи розвертаємо, розкриваємо тут грудну клітину знов. І піднімаємо таз догори. Руками можна навіть взяти за стопи, якщо вам так зручно. Робимо такий напівміст. Або можна руки взяти в замок під собою і підшагнути плечима ще ближче. І виштовхуємо таз догори. Але стегна в нас включені, ми ніби стискаємо між ними якийсь предмет, ніби м'ячик. Ще тут на 3 дихання залишаємось, виштовхуючи таз догори, розкриваючи також грудь. 1. 2. 3. Останній вдих тут. І з видихом опускаємось вниз, опускаємо
поясницю на диван. Притискаємо коліна до себе, обіймаємо їх і трохи так погойдуємось зі сторони в сторону. Розслабляємось, видихаємо. Добре. Тепер можемо взятись таким, як пістолетом, захватом за великі пальці стоп. Підняти ноги догори, якщо виходить вам вирівняти їх. Якщо ні, то просто залишайтесь там, де ви є, може з призігнутими колінами. І ми тепер робимо також складку, але перевернуто. У нас спина тут вже рівна, і ми дотягуємо ноги до себе. Якщо вони рівні, то просто дотягуємо руками. Якщо вони зігнуті, то пробуємо спочатку вирівняти коліна. Ще тут залишаємось на 5 дихань. 1. 2. Посилюємо видих. 3. Вирівнюємо ноги. 4. І 5. Відпускаємо їх потроху, повільно. Знов притискаємо коліно до грудей. Трохи погойдемось, і тепер ми пробуємо погойдатись вперед і назад. Трохи так покачатись на своєму дивані. І останній раз. Добре, замахуємось і сідаємо. Оп. Знов сідаємо зручно, можна підкласти собі подушечку або спертися куприком на спинку дивану. Знов сідаємо просто зручно, можна прикрити очі, можна залишити відкритими. І робимо тут пару глибоких дихань, сповільнюємо дихання і поглиблюємо його. Знов завертаємось увагою з тіла і спостерігаємо, як зараз відчуття в тілі, як взагалі ви зараз. Це буде кінець нашого заняття. Я всім дуже дякую. Дякую Марті і Любові, які зі мною зараз. І бажаю всім приємного вечора або дня.